Все, подставляйте, тут полиция рядышком. Все, а? Спина? Спина? Доброго дня, місто Хмельницький, патрульна поліція, осколочне поранення в людини в місті прильоту ракети. Тихо, тихо, бать, все нормально, все нормально. Все буде хорошо. Не розговаривайте со мною. Так нормально. Нічого не пропаде, ми ж тут. Нет. Марина, все в свідомості? Да, все в свідомості.